Доброго вечора. В ефірі новини на Йому Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Слідчі Державного бюро розслідувань допитали підозрюваного у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинули двоє поліцейських. На стіні вищого училища фізичної культури відкрили меморіальну дошку. В Миколаєві діє пункт прийому каштанів. Судово-медичні експертизи, вилучення автівок та допит свідка. Тимчасово виконуючи обов'язки головного спеціаліста зі зв'язків з громадськістю Державного бюро розслідування Олена Резнікова повідомила про хід розслідування дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинули двоє поліцейських. Приводом внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань слугувало самостійне виявлення слідчим обставин, що можуть вказувати на вчинення кримінального правопорушення. З повідомлень ЗМІ була виявлена ця інформація. Так, на цей час слідчими територіального управління проведено наступні слідчо-розшукові і процесуальні дії. По-перше, здійснено огляд місця події та вилучено транспортні засоби, залучення судових експертів для проведення судово-медичних експертиз. Можемо повідомити, що відповідні ухвали вже знаходяться на виконанні. Слідчий намагався опитати водія транспортного засобу «Лексус», проте останній надав свідчення, що він нічого наразі не пам'ятає. Про стан травмованого під час дорожньо-транспортної пригоди чоловіка телефоном розповів головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. Сьогодні почуваю себе легше. Стан його стабільний. Був прооперований додатково оперативним втручанням зі стабілізації тазу та бедра. Зараз знаходиться на витяженні, і я так думаю, що буде вирішено питання щодо оперативного втручання. Ближайший термін з боку родичів хворого, де він виявить бажання лікуватися або в Миколаєві, або по місту свого проживання. Зараз з ним працюють співробітники правоохоронних органів на предмет виявлення його участі в дорожньо-транспортній пригоді. Нагадаємо, 8 жовтня близько 8 ранку на трасі М14 Херсон-Миколаїв поблизу села Шевченкове Вітовського району зіткнулися два автомобілі – «Тойота» та «Лексус». У дорожньо-транспортній пригоді загинули двоє поліцейських. Вони знаходились в автомобілі «Тойота». 61-річного водія «Лексусу» доставили до Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Обшуки в обласній державній фіскальній службі. Слідчі бюро розслідувань підозрюють співробітників податкової міліції у складанні підроблених документів. Ми підтверджуємо, що слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань сьогодні були проведені обшуки в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 306 Кримінального кодексу. Відповідно, обшуки проводились за ухвалою слідчого судді. Мета обшуку – відшукання матеріалів кримінального провадження, які були розпочаті за заявою громадської організації. Наразі тривають інші слідчо-розшукові дії у цьому кримінальному провадженні. Мета обшуку частково була досягнута. Гроші для погашення заборгованості зарплатні працівникам обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» знайдуть. Про це стало відомо сьогодні під час виїзного засідання бюджетної комісії міської ради. Йдеться про 32 мільйони гривень. Директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов говорить, підприємство несе збитки через діючі тарифи на теплову енергію. Ціни на енергоносії, товари, роботи та послуги постійно змінюються, але в собівартості теплової енергії це не відображається. Також, каже, користувачів заборгували підприємству 80 мільйонів гривень. До депутатів звернувся з проханням виділити гроші, в тому числі на погашення заборгованості по заробітній платі працівникам. Виділення грошей з міського бюджету дозволить підприємству розпочати опалювальний сезон вчасно. Після 2 годин обговорень члени комісії проголосували одноголосно «за». Підтримали рішення виділити фінансову допомогу ОКП, направити її за пріоритетами, перш за все, на погашення заробітної плати і на погашення електричної енергії. Це вірне рішення, яке було прийнято в складних умовах. Протягом багатьох думок висловлювались рішення, спілкувались депутати, але мені здається, що це було правильне рішення.
тому такий перебіг подій, він надасть можливість розпочати опалювальний сезон без проблем і забезпечити саме найголовніше робітників своєчасної заробітної плати. Йдеться про 32 мільйони гривень, 26 із них – це заробітна плата і 6 – це електроенергія. Опалювальний сезон у нас розпочинається згідно нормативних температур, коли середньодобова температура протягом 3 днів не перевищує 8 градусів. Але наразі очікуємо потепління, тому вважаємо, що опалювальний сезон розпочнеться протягом найближчих тижнів. В Миколаївському вищому училищі фізичної культури відкрили меморіальну дошку на честь Миколи Гуцаленка. Вихованець закладу загинув під час бойових дій на сході України. На урочисту лінійку до училища приїхали рідні Миколи Гуцаленка та його побратими. Серед них – Анатолій Бабенко. Чоловік служив у 79-й бригаді разом з Миколою Гуцаленком з кінця 2016 року. Разом захищали деякі позиції. До того його знав теж. Завозив в Донецький аеропорт, забирав звідти, коли ще був водієм. Запам'ятався мені другом. Це така людина, яка якщо дружила, то дружила по-справжньому, до якого можна було звернутися і знати, що допомога буде в будь-якому разі. 21 лютого 2017 року у районі Авдіївки Микола Гуцаленко отримав кілька поранень, від яких впав у кому. 23 лютого десантник помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. Своїми спогадами про це ділиться побратим Миколи Гуцаленка Віталій Шарата. Коли він загинув, теж знаходився в районі, на жаль, звичайно, на іншій позиції, але там неподалік. Звістка про його загибель стала тяжким моральним ударом. А на війну ми потрапили всі однаково, ми проходили службу за контрактом. І коли прийшла в державу біда, там питання не стояло, йти на війну чи не йти. Нам поставили завдання, і ми сказали слухай, взяли зброю і пішли виконувати завдання. Микола Гуцаленко – уродженець Первомайська. З 2004 року навчався у Миколаївському вищому училищі фізкультури у відділенні веслування на байдарках та каное. Його вирізняв при тренуваннях, при навчанні одержимість величезна, вміння викластись. Він якось зізнався, що люблю на тренуваннях втомлюватися. І це був його якби сенс життя. І він самовіддано тренувався, накопичував силу, витривалість, не жалів себе. На церемонію приїхала Неля Гуцаленко, мати Миколи. Знімає з меморіальної дошки полотно. Жінка згадує, син не мав намірів стати військовим, а намагався зробити спортивну кар'єру. Взагалі, коли він був маленький, він ніколи не говорив про те, що він буде військовим. Він бачив себе у спорті, він готував себе до Олімпійських ігор. І про те, що він сказав, що він колись може бути учасником Олімпійських ігор, я, звісно, розуміла, що, можливо, що й не хватить йому, не вистачить йому сил. Але ні, він готувався. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Миколаєві діє пункт прийому каштанів. Містяни можуть здати зібрані плоди та отримати за них гроші. 59-річний Сергій Чохутов побачив оголошення про збір кінських каштанів та вирішив долучитися. Приніс на пункт здачі вторсировини мішок. Його кладуть на ваги. 1 кілограм коштує 2 гривні. Здравствуйте. Пожалуйста. Я побачив оголошення про прийом каштанів, дізнався ціну і вирішив у вільний від роботи час, оскільки я працюю водієм, зайнятися збиранням. Тобто це і користь для міста, прибирання сміття, та в той же час якась користь від каштанів. Зібрав 14 кілограмів, заробив 28 гривень. Гроші, звичайно, невеликі, але все ж таки якась копієчка на хліб буде. За сьогодні миколаївці здали 160 кілограмів каштанів, а від 1 вересня – 40 тонн. Зібрані плоди щотижня перевозять до міста Бровари, де знаходиться основний пункт прийому. Звідти експортують за кордон.
Плоди конського каштана. Плоди кінського каштана закуповують фармацевтичні компанії. З них виготовляють медпрепарати. Також каштани закуповують на експорт. Плоди кінського каштана містять есцин. На його основі виготовляють лікарські засоби проти варикозного розширення вен. Умов для прийому як таких немає. Головне, щоб каштан був очищений, без шкірки і все. Ніяких більше критеріїв для прийому каштанів немає. В Миколаєві ростуть виключно кінські каштани. Саме цей сорт використовують у фармацевтиці. Перш за все, це чудовий венотонік, тобто він сприяє розрідженню крові, зміцненню стінок судин. Каштани використовуються дуже активно при венозних застоях, варикозних розширеннях вен, тромбофлебітах, при геморої. Використовуються настоянки, використовуються мазі, використовуються свічки на основі якраз кінського каштана. Миколаєві каштани прийматимуть до кінця жовтня. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Перша партія строковиків з Миколаївщини призову «Осінь-2019» відправлена на Львівщину. В селі Старож для них триватиме курс молодого бійця. Слава Україні! Героям слава! Цей автобус прямує на Львівщину. 5 хвилин тому 62 призовника стояли на плацу обласного розподільчого пункту. 20-річний Сергій Карпенко в строю. Повістку отримав на роботі. У військовому комісаріаті сказали, служитиме в президентському полку. Я на роботі спокійно працював, і тут мене викликають у відділ кадрів. Дають повістку. Я такий, ого, я більш зрадів з одного боку, а з іншого трохи засмутився. Друзів своїх покидаю, батьків. Ну а зараз я тут, задоволений, можна сказати, і не можу дочекатися, поки приїду. Призовників після курсу молодого бійця та профільного навчання розподілять по 4 напрямках: Збройні сили України, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, Державна спеціальна служба транспорту. Прийшла повістка. Спочатку не хотілося якось так йти в армію. Потім подумав, мужик повинен кожен служити. Ну, прийшлось йти. І прийшов вже, мені аж понравилось. Хочеться далі служити, вже якось так мужський колектив. Нравиться вже. Ну, я взагалі хотів морські, мій батько морський, в морській піхоті служив. Я хотів морську піхоту, ну, сказали, підеш в президентський полк. Ну, теж добре. Буду там служити. Загалом за осінній призов на Миколаївщині мають набрати 640 призовників. З них 360 чоловік – це для формування Збройних сил України, 200 чоловік – це для формування підрозділу Національної гвардії України, і 40 чоловік – Державна прикордонна служба України, 40 чоловік – це Державна служба спеціального транспорту. Призов, ще раз кажу, що йде в складних умовах, дуже велика неявка. І це стосується неявка юнаків до призовних дільниць. І це стосується не тільки Миколаївської області, а загалом всієї України. На розподільчому пункті працюють представники різних частин Збройних сил. Наступна партія бійців строкової служби поїде до Полтави, де нестимуть службу у лавах зв'язківців. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.